матір, є на центр підтримки дітей. Дитина, яка в принципі може уникнути кримінальної відповідальності саме завдяки примирення. На самому початку ми побажали і будемо питатися працювати саме з дітьми, які знаходяться на обліку у вас, на обліку в кримінальну міліцію справи дітей. Хтось там, чи батьки, чи хтось там він сам нанімає адвоката. Тобто в подальшому негативом лягає на її плечі і вже заважає, скажімо так, виконувати свої громадські обов'язки. Він вже склався, щоб ми його пройшли цей вакуум і почали. Даний конфлікт або непорозуміння воно може виникати і між особою, і колективом. Тому необхідно терпіння прокуратури Хмельницької області. Були дуже велику зацікавленість, така процедура виявила у школярів. Якщо взяти статистику за останні 5 років, то підліткова злочинність знизилася аж на 60%. Із 613 злочинів до 244. В основі такого результату лежить ефективність діяльності органів державної системи профілактики правопорушень серед неповнолітніх. Невідкладного соціального захисту чи профілактичного впливу зумовлює високу результативність. Завдяки скоординованим зусиллям центрів зайнятості та кримінальної міліції у справах дітей по працевлаштуванню молоді, яка вдається в максимально короткі строки забезпечувати місцем роботи бажаючих підлітків та не допускати росту правопорушень серед незайнятої молоді. Спільно з працівниками служби у справах дітей та центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відвідуємо родини, які потребують нашого патронажу.